Тепер кардинала Гузера 15. Саме за цією адресою нині розташувався департамент освіти та науки Івано-Франківської міськради. Майже місяць тому освітяни покинули старе приміщення на вулиці Степана Бандери, де працювали близько 20 років. Це будівля колишнього 18-го дитсадка «Пролісок». У 90-х роках у цьому ДНЗ виховувалося понад 200 дошкільнят. Нині міська влада вирішила повернути дітям їхню територію. Аргументують тим, що у місцевих садках бракує місць. Відтак старшим довелося поступитися. Ми, як освітяни, розуміємо, що це є потреба часу, оскільки ми знаємо, що кожного року зростає мережа закладів освіти, як і загальноосвітніх, так і дошкільних закладів. І ми знаємо, що це є типове приміщення дошкільного навчального закладу. І, власне, хто, як не освітяни, мають першими показати приклад, якщо, скажімо, там державні структури, чиновницькі структури, як називають, займають приміщення, яке має належати дітям. Його треба віддати. І хоч до старого місця звикли, велике переселення працівники департаменту сприйняли позитивно. Майже місяць обживалися на новій території. Оскільки більша частина штату жінки, до облаштування сприятливої робочої атмосфери підійшли творчо та з естетичним чуттям. Ми вирішили, що ці метелики принесуть якусь радість, знаєте? І це дуже весело, тому що коли відкриті відчинені двері, і хто б не зайшов і каже: «О, Боже, як гарно!» І всім піднімається настрій. У зміні робочого місця освітяни побачили і практичні плюси. Кажуть, це допомогло структуризувати роботу департаменту. Тепер усі вони під одним дахом. В старому приміщенні служба спеціалістів головних, і служба інформаційно-методичного центру, логопедичного пункту, централізований бухгалтер в якійсь мірі десь була розкидана. Зараз ця робота надзвичайно структуризована. Наприклад, є кабінет заступника директора департаменту з містоосвіти, відповідно, відділ дошкілля і загально-середньої освіти працюють спеціалісти там. А тим часом в управлінні капітального будівництва розробляють проектно-кошторисну документацію на відновлення дитсадка «Пролісок». Аби приміщення відповідало дійсним санітарним нормам, його потрібно буде повністю реконструювати, кажуть фахівці. До того ж, сучасні стандарти вимагають збільшення вільного простору на кожну дитину. Після реконструкції дошкільний навчальний заклад зможе прийняти 150 вихованців. Також тут планують облаштувати актовий і спортивний зали та ігровий майданчик. Крім того, тут ще є один такий цікавий нюанс, що він буде в комплексі, ця реконструкція цієї майданчика буде разом йти з нашим електроном. Тому що електрон, хочемо відновити спортзал електрон, і там є вже попередньо домовлення, це буде для розташована дитяча юнацька спортивна школа номер 3. Вона є основне профільне, це гандбол і міні-футбол. І воно буде ніби ув'язано разом повністю вся територія, тому що рядом біля електрона є частина, це будуть дитячі ігрові майданчики, бо кожна група має бути. Ну і так само рядом буде заїзд, ну це буде ще один об'єкт освіти, ще другий об'єкт освіти. Щоправда, електрон юні спортсмени розділять із дорослими. У майбутньому тут планують проводити всеукраїнські та міжнародні змагання. Між тим, до кінця року чиновники мають намір завершити проект та експертизу, а з наступного почнуть його реалізувати. Ірина Головенко, Андрій Бойко. Новини на Вежі.